Перший поет гуманіст відродження. Італію називають колискою європейського відродження. Саме там було створено класичну модель ренесансної культури, на яку орієнтувалися у своєму розвитку інші європейські країни. Саме в Італії зародився рух учених гуманістів, які заново відкрили античну культурну спадщину. Саме італійські художники, скульптори, письменники почали розробляти принципи зображення реальної людини і реального світу. Неоцінений внесок у цю справу зробив знаменитий поет, учений, гуманіст Франческо Петрарка. Народився митець 20 липня. 1304 року в місті Ареццо, в сім'ї вигнаного з Флоренції за приналежність до партії білих гвельфів нотаріуса Петрарко, призвище батька він згодом змінив на латинський манір. У 1312 році родина переїхала до Авіньйона, де тоді розташувався папський двір. У 1316 році, за порадою батюрсько, почав вивчати юриспруденцію. Однак невдовзі з'ясувалося, що право цікавить його значно менше, ніж творчість давньоримських поетів і ораторів. У 1326 році юнак перервав навчання. Він працював клерком у кількох авійонських конторах, а дозвілля присвячував переважно світському життю, дружньому спілкуванню і віршуванню. У 1330 році Петрарка прийняв духовний сан і вступив на службу до кардинала Джованні Колона, що забезпечило йому пристойний прибуток і можливість подорожувати. Досхочу помандрувавши Францією, Фландрією, Німеччиною, Італією, Іспанією, від 1337 року поет оселився в мальовничому містечку Вокльос. Жив він. Аскетично, їв один раз на день, спав не більше, ніж шість годин. Весь інший час віддавав науці і письменству. Самотність без наук стверджував Петрарка вигнання, в'язниця, мука. Але приєднай до неї науки і отримає батьківщину, свободу на солоду. Саме таким було його добровільне усамітнення у благословенні гармонії з природою, зі світом і з власною душею. Вивчаючи античну літературу, Петрарка позбувся тягаря офіційної церковної ідеології. Твори давніх авторів навчили поета бачити в людині прекрасну земну істоту, а в її внутрішній свободі чи не найважливішу цінь життя. Я зроблю все, щоб під старість не навчитися рабства і сподіваюся, що мені це вдасться. Всюди і завжди я залишуся абсолютно вільним. Я маю на увазі свободу духу, бо в усьому, що стосується тіла і всього іншого, мимоволі доводиться підкорятися тому, хто сильніший за нас, писав митець. Відтак Петрарка перейнявся думкою про необхідність відродження в Італії, величі, слави і республіканської доблесті давнього Риму. Свою ідею він втілив у творі про знаменитих мужів, де, спираючись на праці істориків, подав біографічні портрети великих республіканців. За допомогою цієї книжки митець сподівався вплинути на національну свідомість своїх співвітчизників. Авторитет Петрарки, як мислителя, гуманіста, освіченої людини і насамперед як лірика, дедалі зростав. 8 квітня 1341 року його офіційно визнали королем поетів. Під час велелюдної церемонії в Римі сенатор республіки увінчав убраного в королівську мантію митця лавровим вінком. Відродження цього античного ритуалу символізувало відновлення честі поезії. Уперше після багатьох століть панування церкви духовним лідером освіченої Європи став світський поет. Слава відчинила для Петрарки двері найбагатших і найіменитіших домів Італії. Флоренція, що колись вигнала поетового батька, запропонувала йому громадянство. Однак митець відхилив цю пропозицію, адже почувався громадянином і патріотом усієї країни. За власним вибором він переїздив з міста до міста, користуючись гостинністю тамтешніх аристократів. Коли поетові дорікали, буцім приймає милості сильних світ цього, він незворушно відповідав це лише здавалося, що я жив при князях. Насправді ж, князі жили при мені. У розкошах, так само, як і в глушині, Петрарка працював по кільканадцять годин на добу. Його мистецький доробок це детальне дослідження внутрішнього світу особистості, утвердження нового ідеала людини, земної, одухотвореної, творчої, допитливої. Вершинним творчим досягненням Петрарки вважають збірку віршів книга пісень або Кансоньєра від італійської пісня, що збурила європейську лірику, це своєрідна поетична сповідь, історія щирого і безкорисливого кохання поета до жінки на ім'я Лаура. Усвідомивши нерозленність свого почуття, ліричний герой Петрарки не зрікається його. Любов набуває в книзі пісень характеру. Поклоніння і водночас відображає суперечливість духовного життя людини, адже поєднує насолоду і біль щастя і страждання. Петрарка побачив Лауру навесні 1327 року в церкві Святої Клари. Покохавши її з першого погляду, митець до кінця життя зберіг вірність своєму почуттю. 21 рік поет оспівував жінку за її життя ще 10 років після її смерті. Образ коханої утілення ренесансного ідеалу краси і вищої любові, створений у знаменитій збірці, суттєво відрізнявся від звичайних, на той час уявлень. Тож ще в сучасників поета виникли сумніви щодо реальності Лаури. Суперечки із цього приводу точаться й сьогодні. Але більшість дослідників визнає факт існування заміжньої дворянки Завіньйона, яка полонила серце митця. Додатковим доказом можна вважати і численні реалістичні деталі в поетичних описах як самої жінки, так і переживань ліричного героя. Утім, не так уже і важливо, чи була Лаура насправді, важливо, що в її образі поет утілив напрочуд життєвий а тому безсмертний жіночий ідеал, у якому гармонійно поєдналися краса і моральність, природність і натхненість. Саме ім'я коханої повнилося для Петрарки важливими символічними смислами. У книзі пісень воно перегукується і зі словом лавер, натякаючи на лавровий вінок, символ поетичної слави. І зі словом вітрець, народжуючи в уяві лагідні пейзажі. І зі словом, золото, що нагадує про вищі цінності, і зі словом, година, відсилаючи до роздумів про плинність часу. Любов до Лаури, не реалізована в житті, стала для поета невичерпним джерелом поетичного натхнення і філософських думок. Роботу над книгою пісень Петрарка розпочав у 1330-х роках і завершив незадовго до смерті. До останньої дев'ятої редакції збірки увійшло 366 віршів, написаних переважно у жанрі сонета. У ліриці європейського відродження сонет посідав винятково важливе місце як одна з ранніх літературних форм вираження свідомості доби. Він оповідав про кохання і, на відміну від новели, що зображувала побутову або авантюрну сторону любовних стосунків, розкривав внутрішній світ закоханого. При цьому зміст сонета не лише передавав почуття ліричного героя, а й ретельно аналізував його роздуми. Перший Катрен формулював певне твердження тезу, другий заперечував його антитеза. Терцети узагальнювали переживання героя, висловлюючи основну думку вірша.